З якого віку у нас ця відповідальність наступає? 16. Краще. Це 806-те заняття поліцейських зі школярами. Його проводять для учнів 8 класу 20-ї школи. Патрульні розповідають про відповідальність підлітків за правопорушення. Балакали зі шкільними офіцерами поліції. Вони нам розповідали про різні кримінали, що може бути, якщо людина щось зробить не так, які це може мати наслідки. І все це показували нам, пояснювали. Поліцейський – це старший товариш, наставник і захисник, пояснюють дітям шкільні офіцери. Консультують також батьків і вихователів. Часто звертаються зі своїм після того, як вони бачать, що поліцейському можна довіряти, що він цікавий для них, що він зачіпає для них корисні теми. Дуже часто після уроків вони можуть звернутися з проблемою, з якою не звертаються до педагогів або до батьків. Також можуть написати неодноразові звернення. Інстаграм дуже популярний, і вони можуть проконсультуватися, як саме діяти, до кого звертатися, якщо в них трапилась халепа. Тобто довіри набагато більше, коли ти з ними проводиш більше часу. Протягом року поліцейські зустрілися з майже 25 тисячами дітей. Заняття проводили в ігровій формі. Розповідали, зокрема, про правила дорожнього руху і безпечну поведінку, протидію булінгу, а також про відповідальність за правопорушення. Ви знаєте, коли вчителі кожного дня в школі бачать дітей і щось їм говорять, роблять зауваження, це одне. Вони до нас звикають. А коли приходить людина у формі, яка є представником держави, охорони порядку, тому для дітей це дуже вагомо і значимо. Шкільні офіцери працюють за програмою, погодженою Міністерством освіти. Вона складається з 19 занять. Такі шкільні офіцери, а в нас їх в Кропивницькому аж двоє, це Вікторія і Антон, долучаються до виховної роботи разом з педагогами, разом з батьками. Ми проводимо роботу не тільки з дітками. З дітками шкільні офіцери працюють за програмою, яка узгоджена з Міністерством освіти. За рік роботи шкільні офіцери зустрілися з учнями майже 200 шкіл і вихованцями 55 дитсадочків міста. Валентина Шаповал, Сергій Баранюк, телевізійні новини, CBN.